Сполучені Штати намагаються знайти новий підхід для врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це спецпредставник США з питань України Курт Волкер розповів виданню Deutsche Welle. Він наголосив, що зустріч із помічником Путіна Сурковим минулого тижня у Мінську була досить конструктивною. Обидві сторони погодились, що треба шукати нових ідей для забезпечення миру на сході України. Також Волкер прокоментував заяви Кремля про утиск російськомовних жителів Донбасу. Спецпредставник наголосив, що єдина територія, де страждають російськомовні жителі, зараз перебуває під контролем саме російських сил.